Вітання незламній країні, незламним українцям. Продовжимо наш інформаційний марафон, продовжимо говорити про все, що робить нас сильнішими. А сильнішими нас роблять навіть ці бомбардування дронами камікадзе, ракетами по критичній інфраструктурі, тому що росіяни чомусь були впевнені, побіжимо, злякаємося, будемо просити про мир. Не знаю, про що вони там собі надумали, але нічого не виходить. Не боїмося, продовжуємо стояти. Ми без електроенергії теж зможемо вижити. От зараз наш наступний експерт Валерій Чалий теж опинився в ситуації, коли немає електроенергії, тому змушений вмикатися в наш АТР-телефон. Валерій Чалий, дипломат і політик. Вітаю вас, пане Валерію. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. От планувалася у нас з вами яскрава, хороша розмова. Сподіваюся, такою буде, попри те, що не бачимо вас по відеозв'язку. Отже, сьогодні у Росії офіційно за планом мала закінчитися їхня так звана мобілізація. І чомусь росіяни продовжують бути впевненими, що їм це допоможе, а найголовніша ставка, яку вони роблять, традиційно чомусь на зиму. От вони вважають, що зима – це їхній найбільший союзник і політичний, і військовий. Зокрема, Путін розраховує, очевидно, на те, що взимку країни Заходу стануть більш поступливішими в ситуації щодо України. І тоді він запропонує, очевидно, їм якийсь новий раунд переговорів. Ваша думка, чи поступиться Захід перед новими загрозами, перед загрозою зими? Чи все ж таки втримає цей енергетичний удар? Ми почнемо з того, що все-таки визначати позицію буде Україна. І дійсно це направлено не тільки для того, щоб там посіяти якусь паніку чи примусити людей виїздити. Я думаю, що це комплексний план, який не треба розбивати. Ігнорувати. Тому що ви подивіться, ми то витримаємо. Питання ж не в тому, що ми там зможемо пересидіти, зігрітись і нагодувати сім'ї. Питання в тому, що бізнеси українські не будуть працювати належним чином. Питання в тому, що робочих місць буде менше. Одночасно, тобто вони це роблять для того, щоб просто терористичними атаками зруйнувати нашу спроможність жити нормально і заробляти гроші. Тобто тут по цьому удар найперше йде. Тобто вони, пане Валерію, вибачте, вони розраховують на те, що в Україні буде просто недостатньо грошей для того, щоб виконувати свої соціальні зобов'язання, раз бізнеси не будуть працювати. Відповідно, західна допомога зменшується, хоча от Урсула фон дер Ляєн сказала, що 1,5 мільярда доларів вони готові виділяти щомісяця для підтримки України. От ситуація, в принципі, один на один виходить. Західна допомога в частині військово-технічної допомоги і фінансової на критичні потреби не зменшиться. Це політичні зобов'язання ми вже знаємо, і це добрий сигнал. А от на поточні якісь речі розвитку, чи мінімальні якісь навіть речі розвитку, то може бути грошей не буде. Тому вже політичне питання будувати дороги чи не будувати, воно зникне, скоріше всього. Тому що просто не буде на це можливості. Тобто це цілеспрямована, комплексна, терористична атака, але вона має свої чіткі цілі. І треба серйозно до цього нам всім ставитися. Риторика Путіна, його погрози, от останнім часом свідчить про те, що він не збирається відмовлятися від своїх загарбницьких намірів щодо України, зокрема. І він продовжує тиснути на Захід, зокрема, і оцими історіями з ядерною зброєю. От вони вчора буквально заявили про те, що провели свої навчання ядерної тріади, нібито для відпрацювання масованого ядерного удару у відповідь, якщо щось прилетить на Москву. На тлі цих всіх розмов про ядерну зброю, про ядерну брудну бомбу, який сигнал посилає Путін Європі і світу цими навчаннями? У Путіна немає вже якихось засобів хороших. В нього є тільки один шлях до ескалації. Тобто він на фронтах побачив, що ніяких шансів виграти Україну немає. Але є шанси потягнути час, який для нього важливий, але тим не менше він хоче ще використати зимку для того, що говорили, для тиску на західні
країни. Ну, натиском на нас, на українців. Тому він буде тепер тільки піднімати ставки в заявах. Чи ці заяви стають реаліями? Ми побачили, що багато з цих заяв не стають реалістичними, коли їм надано відповідний сигнал на зустріч жорсткий. Тому нам треба все-таки закликати наших партнерів до жорсткої відповіді моментально, як тільки заява звучить. А зараз прозвучала заява не про ядерний шантаж, який вже, чесно кажучи, набрид, тому що це з березня місяця вони лякаються. А от, наприклад, вони готові збивати супутники Сполучених Штатів. Прозвучала така заява. Причому комерційні супутники, не військові, а комерційні навіть. Яка різниця? Вони ця атака на Сполучені Штати. Це заява зараз про готовність атаки безпосередньо на Сполучені Штати Америки. Я такого не пам'ятаю, заяви. Має бути відповідь. Ну, годі вже чекати. Покажіть їм, якщо вони так хочуть, що ви можете. Тобто, от треба перевернути цю піраміду. Мені не подобається, що останнім часом, давайте будемо чесними, вони ситуативно перебирають на себе ініціативу, принаймні в інформаційному просторі для громадян. Це так звучить. Нам треба повернути цю ініціативу, яку ми маємо стратегічно, але тактично також маємо повернути буквально найближчим часом. І нам треба діяти нестандартно. От зараз, наприклад, Росія говорить постійно, а ми не продовжимо зернову угоду. Я тоді казав з самого початку, що це може бути складна історія для нас, ця зернова угода. Тепер вони це повною мірою використають. Нам треба перегнути пірамиду, значить, забезпечити зерно, постачання зерна не згодою чи не згодою Путіна, а саме з засобами військовими, щоб морські кораблі за морським крейсером за тим Москвою пішли. І тоді вони не зможуть нічого робити. От тут треба подумати з партнерами, як зараз не дати кожний раз шантажувати такими погрозами. Ну, Путін же збирається їхати на саміт Великої Двадцятки. І подейкують, що, в принципі, про це пише західна преса, що там ледь не кожен лідер з цієї Двадцятки буде намагатися обходжувати Путіна і виступити таким собі посередником у цій історії з зерновим коридором. Путін на це розраховує, щоб знов сісти як рівноправний переговірник за стіл із Великою Двадцяткою, із сильними, так би мовити, політиками? Я вважаю, що от єдина лінія, яка має бути зараз на бойкот участі Росії в 20-ці. Якщо зараз немає можливості викинути їх з 20-ки, то саміт, принаймні, має пройти без них. Тим більше без Путіна. Тобто, якщо так відбудеться, я буду вважати це слабкістю цих країн світу. Особливо на фоні заяви Китаю зараз Сі Цзіньпін сказав, що він зацікавлений в розвитку діалогу з Сполученими Штатами. Тобто давайте ключовою зустрічю буде зустріч США-Китай. А при чому тут Росія? Чому Путін під ногами має заважати бігати там, заважати цим країнам знаходити правильну формулу миру? Тобто на майбутній період. Тому я думаю, що відповідь з трьох частин – бойкот участі Путіна, двостороння зустріч Росія-Китай і спільна позиція, в тому числі в протидії будь-яким таким ядерним загрозам. А якщо повертатися до теми ядерних загроз, то, в принципі, неспроста ж до нас приїжджав директор ЦРУ, причому приїжджав таємно на початку цього місяця, з якимись, очевидно, даними для української влади. І після цього, от знову ж таки, риторика щодо можливого використання ядерної зброї почала знову з'являтися в інформаційному просторі активно. От сьогодні навіть Генеральний штаб Збройних сил заявив, що можливі такі провокації з боку росіян навіть підірвати можуть ЗАЕС, влаштувати там теракт. Тобто, питання стоїть на порядку денному, знову ж таки, зважаючи на реакцію самого Байдена, що він сказав особисто там чи через якісь інші канали повідомив Путіну, що у випадку будь-якого ядерного вибуху або терористичного акту він особисто відповідатиме. Це означає, що питання все ж таки на столі лежить і воно серйозно розглядається? Перш за все, це означає, що всі сторони використовують розмови і отакі от підтвердження очікувань
для цієї війни, для боротьби. Нам ця ситуація неприйнятна. Є заява про якусь загрозу з боку Росії. Це порушення всіх базових документів міжнародно-правових, це порушення конвенції про ядерний тероризм. Відповіді – нуль. Немає відповіді. І, а обговорення, вибачте, обговорювати під час війни – це не кращий сценарій. Розказують про те, що якісь там заходи вживуть, всі вживуть, коли буде там застосовано. Скажіть нам, які це заходи українцям. Це так, таке реагування. А тепер я вам скажу, для того, щоб заспокоїти, що нам говорили в березні про застосування балістичних ракет. Потім росіяни лякали застосуванням цих ракет по Варшаві. Потім вони лякали Чорнобилем, який вони тимчасово окупували. Потім вони лякали тим, що буде станція, і ми всі бачимо до сих пір вона під їх контролем, що можуть якісь бути провокації і станція вибухне Запорізька. Тепер вони вже опустились далі, брудна бомба. Ну, слухайте, так і до мишей вони там дограються. А ну, я не те, що не серйозно це сприймаю, я серйозно це сприймаю. Але я дуже хотів би, щоб відповідь не просто на словах, а дуже конкретно була зреалізована. Тобто вже досить цих тіньових, як ви кажете, там всяких розмов. Це питання світу. Сказали росіяни, ми можемо застосувати ядерну зброю. Значить, показати всім у світі заяву, що отримує Росія в разі не тільки застосування, а погроз. Ми можемо повернути цю ситуацію. Погроза – це вже порушення міжнародного права. Сама погроза. На погрозу має бути реакція. А Росатом, терористична компанія, до сих пір без санкцій. А до сих пір вони приймають на якихось зустрічах росіян. Тобто, ну про що ми говоримо? Світ до сих пір ще не готовий до реагування на цю загрозу гопніків геополітичних. І думають, розсмокчиться само. Не розсмокчиться. Не розсмокчиться. Тому ми, ще раз наголошую, ми втрачаємо ініціативу. Ми займаємося, ну ми, я маю на увазі, Україна і партнери, Збройні Сили України, збивають зараз різні там нові засоби доставки, вибухівки, тобто дрони, інше. Все задіяні цим, в цьому задіяні. Але це неправильно, тому що має бути зовсім інший підхід сьогоднішніх наших партнерів. Нам потрібні танки, нам потрібні оперативно-тактичні ракети атаку. На цьому треба наполягати. А от так ми будемо займатися збиттям там системи ППО-ПРО покращувати, а в результаті виявиться, що на весну ми вийшли в тій ж самій ситуації, що й раніше. Тому я не про ЗСУ, я кажу про нашу політичну позицію. Наша політична позиція має бути зараз не просто наступальна, вона має бути запрошувати кардинальних заходів прямо зараз. Тобто мені здається, ми якось починаємо звикати до цієї нахабної, незаконної зі всіма порушення діяльності Росії. І ще й будуть руку тиснути Путіну. Я думаю, що це буде провал всього західного світу, якщо вони це допустять в Донецьку. Тобто, не реагуючи вчасно, не реагуючи ефективно, ми тим самим демонструємо слабкість своєї позиції, хоча насправді вона ще є сильною, і даємо ініціативу Путіну. Я тільки можу пояснити це тим, що ви говорили про мобілізованих. Все-таки це кількість. Кількість завжди програє якості. Але час вони таким чином, Росія намагається виграти. Ціною цього м'яса, якого вони кидають, ну вибачте за це слово, непідготовлених, мобілізованих, вони хочуть виграти цей час. Вони прекрасно розуміють, що вони роблять. І нам треба їх обіграти. Нам, я маю на увазі, знову ж таки, Україні, з партнерами деякі речі відбуваються уже зараз, осмислення це є. Нам головне не бути заколиханими, ну так умовно, оцю от розвитком ситуації, який ми менше зараз контролюємо. Ну, наприклад, зараз, ну так, як пропозиція, лякають нас тим, що зернова угода буде завершена і діти Африки не отримують зерно. Значить, Україна тоді має покласти всю відповідальність на Росію і сказати, знаєте що, нам зараз не зернова угода потрібна, а те, щоб наші електростанції не розбивали, щоб голод і геноцид не був над народом України. Нам байдуже до вашого зерна, дітям Африки. Нам потрібні діти України. Вийти з такою заявою, хай вони там між собою, ООН, Москва і хто там, і Ердоган, мусолять цю тему.
А ми стоїмо в нагненій ситуації, щоб просто врятувати наше дійсно фермерів і наше зерно. Помінялись вже пріоритети, треба це відчувати, це дуже динамічно все. Пане Валерію, дуже дякую вам за коментарі. Сподіваюся, що наступного разу нам пощастить більше, побачимо вже у вас безпосередньо, а не по телефону. Хоча і за це включення, неймовірно, дякую, бо зважаючи на ситуацію з енергетикою зараз у столиці, то розумію, що всім важко. Валерій Чалий був з нами, дипломат і політик, спасибі. А зараз йдемо на